15 вересня на зібранні колектив Олександрійського професійного ліцею обрав керівника закладу. За колишнього директора ліцею, у якого завершився контракт, Руслана Посухова, проголосувало 29 людей. Костянтину Мужикову віддали свої голоси 60 присутніх, 9 чоловік утримались. Костянтина Мужикова має затвердити на посаді директора обласне управління освіти і Міністерство освіти України. Раніше Костянтин Мужиков працював в професійно-технічному училищі номер 17, яке нині реорганізовують. На даний момент місто Олександрія створюється один багатопрофільний навчальний заклад нового зразку. Путем приєднання майже усіх професійно-технічних навчальних закладів буде створений єдиний в місті Олександрія. Даним часом проходить реорганізація Олександрійської ПТУ номер 17 шляхом приєднання до державного навчального закладу Олександрійський професійний ліцей. Приєднання почалося з 2 вересня і буде закінчення цього приєднання у грудні місяці. Люди, які працюють в ПТУ номер 17, майстри, викладачі, хозперсонал, всі попереджені, і їм буде предоставлена робота під другим названням Державний навчальний заклад Олександрійський профліцей. Тому наша основна мета, щоб не одна людина не залишилась без роботи. Навчання учнів буде проходити в Олександрійському ПТУ номер 17. Як у них ішло навчання з 1 вересня, поки воно там і буде. Майстри, які були з дітьми, теж будуть працювати в ПТУ 17. Викладачі теж остаються там. Ймовірно, що через кілька місяців викладачі та учні з ПТУ номер 17 перейдуть у приміщення професійного ліцею. На даний момент задіяна і ця площа, і площа ПТУ 17. В ПТУ 17 буде випуск у январі місяці. У нас буде випуск у грудні місяці, а також у січні місяці. Тому, якщо треба, то ми розраховуємо, що усі учні будуть навчатись в Олександрійському профліцеї. У планах з 1 вересня наступного року відкрити ще одне приміщення для навчання, яке є на території професійного ліцею. Нині там триває ремонт класів. Сьогодні в Олександрійському профліцеї навчається 464 учні. І 130 учнів – це Олександрійський ПТУ номер 17. Якщо ми об'єднаємось і всі учні будуть під егідою нашого навчального закладу, майже 600 учнів, то ми практично виходимо у лідери по Кіровоградській області по кількості учнів, які навчаються в професійно-технічному училищі. Сьогодні Олександрійський професійний ліцей дає змогу опанувати такі професії – слюсар з ремонту автомобілів, електрослюсар черговий та з ремонту устаткування, електрозварювальник ручного зварювання, штукатур, кухар, кондитер, продавець продовольчих та непродовольчих товарів. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України, набір учнів до професійно-технічних закладів продовжено до 1 жовтня.